Виконання завдань за призначенням бойовими одиницями Військово-морських сил Збройних сил України як під час проведення навчань, так і під час будь-якого виходу в море є неможливим без роботи Центру навігації, гідрографії та гідрометеорології Військово-морських сил України. Особовий склад центру для вдосконалення своєї роботи налагоджує співробітництво з іноземними партнерами, зокрема з представниками Італійської республіки. Це одна з небагатьох стран, в яких гідрографічна служба виведена на найвищий рівень, у тому числі производство карт, морських навігаційних карт, які кожен район в морі должен обновлятися, мабуть, десь раз в 10 років. У нас таких можливостей немає на даний час. Ми обміняємося досвідом для того, щоб зробити міцніше нашу безпеку мореплавства нашої країни, по-перше, набути безцінного досвіду від фахівців, які в цьому направлінні працюють. Представники італійської сторони вважають подібну співпрацю взаємовигідною. Ми зацікавлені у співробітництві між нашими флотами у галузі гідрографії, що безумовно збільшить і наші знання щодо навігації як у Середземному, так і у Чорному морях. Серед іншого, під час зустрічі розглядалося питання і щодо підготовки кваліфікованих кадрів для Центру навігації, гідрографії та гідрометеорології Військово-морських сил України. Я гадаю, що за результатами зустрічі у майбутньому ми налагодимо співробітництво і щодо підготовки кадрів за сприяння нашої сторони. У ході зустрічі сторони також обговорили напрямки розвитку співробітництва у сфері гідрографії у найближчій перспективі.